Пожежа на трасі серед білого дня. На в'їзді до столиці зі сторони Одеси по обіді спалахнула фура. Давай воду, давай! Кермувальник Довгоміра запевняє, що геть не розуміє, чому спалахнула його вантажівка. Усе сталося, твердить, просто під час руху. Інші водії кинулися допомагати вогнегасниками, але без пожежників не минулося. Знадобилося аж 3 бригади, адже вогонь уже перекинувся на траву, що росте на узбіччі, і міг цілком дійти до будинків біля траси. Через інцидент на в'їзді до Києва утворився чималий затор. Ніхто, на щастя, не постраждав. Небезпечного вантажу, запевняє водій, він не перевозив. А що всередині? Є щось небезпечне? Мебель. Була мебель.